Термінове оголошення. На тимчасову роботу до Верховної Ради потрібні народні депутати від одномандатних виборчих округів Запорізької області. Вимоги до кандидатів – успішний досвід політичної та громадської діяльності, порядність, принциповість у відстоюванні інтересів держави та громадян України. Знання української мови та історії обов'язкові. Працевлаштування за результатами співбесіди у прямому ефірі, починаючи з 1 липня 2019-го. Ну, ось і настав той день, коли глядачів і слухачів теми дня вітаємо із тим, що відтепер теми дня не буде. З 1 по 21 липня 2019 року в прямому ефірі Суспільного Запоріжжя відбуватиметься так-так, конкурсний відбір для прийому на роботу до Верховної Ради України запоріжців, жителів нашої області і обласного центру. Відбір відбуватиметься у прямому ефіру, в ефірі пильнуватимуть цей конкурсний відбір глядачі і слухачі Суспільного. Ну, а результатом, власне, стане 21 липня, коли Запоріжжя разом із усією Україною найме на роботу своїх законотворців. На 5 років подивимось, принаймні, ці вибори парламентські, ці парламентські перегони передчасні, позачергові. Покаже час, чи на 5 років, а що покаже Суспільний мовник України і, зокрема, запорізька філія, про це у темі дня. Ну і я вітаю в студії продюсерку запорізької філії Суспільного мовника України, Національної суспільної телерадіо мовної кампанії Наталю Андрієву. Вітаю. Я також вітаю. Вітаю телеглядачів, радіослухачів, тих людей, які сприймають нас або так само в інтернеті. Мені надзвичайно приємно і одночасно дуже невпевнено я себе почуваю на цьому місці. І тим більше говорити потрібно буде про те, що ми плануємо. Дуже хочеться, щоб той проект, про який ми будемо сьогодні говорити, він дійсно вийшов. І щоб ми показали палітру тих кандидатів у народні депутати України, Верховної Ради вже 9-го скликання. І дуже хочеться, щоб наша аудиторія все ж таки зробила вибір не за білбордами, не за одягом, привабливою зовнішністю або популістськими гаслами, а саме за тими програмами і за тими намірами, за тими амбіціями, про які будуть розказувати кандидати у студії проєкту «Виборчий округ співбесіда». Отже, те, про що ми говоримо – свідомий і обізнаний вибір, критичний вибір. Отже, починається новий проєкт. Знаєш, коли я сказала про те, що вітаємо, що не буде теми дня, українське слово «вітання» має два значення. Вітання як привіт, hello, і вітання як поздоровлення. Є з чим вітати, насправді, як привітати, поздоровити глядачів, мені здається, враховуючи, що найгарячіший період настає. Мені здається, що немає з чим вітати. Саме це як, знаєш, такий от така вже традиція, коли людина виходить з відпустки, її вітають з тим, що вона вийшла з відпустки, хоча насправді для людини це стрес, це додаткове навантаження і емоційне, і фізичне, тобто, здається, немає з чим вітати. Те саме із темою дня, яка зникає з ефіру, адже на її місце о 17:10 приходить проєкт «Виборчий округ співбесіди». І це буде головний проєкт Суспільного. Це буде головний проєкт Суспільного. На цей період на всі, ну, скажімо так, це буде з 1 по 19-те включно, 20-те в нас день тиші, 21-го ми будемо говорити про перебіг виборів, виборчого процесу безпосереднього, але про це, я думаю, що ми ще встигнемо сказати. До цього дожити. Там головне дожити для нас. І насправді це, ну, поки що у нас немає, принаймні в мене немає якихось ейфорічних емоцій, які зазвичай передують старту проекту. Тут більше нервів, більше невпевненості, більше якоїсь незвіданості і невідомої інформації. Тому що на сьогоднішній день зареєстровано 90 кандидатів, це по запорізьким одномандатним виборчим округам. Але Центральна виборча комісія каже про те, що
ще вона собі дає трішечки часу для того, аби хоча обробити. Хоча було сказано, що до 25-го вчора мали вже закрити, так би мовити, вчора мали в 12 список. Ночі, мали закрити, але не закриють, не встигають, бо всі в останній день традиційно подавалися, або більшість подавалася в останній день. І вони кажуть, що до 30-го цей процес може тривати. І, відповідно, ми до 30-го червня не будемо точно знати ані кількість кандидатів, ані тих, хто 1 липня має прийти до нас на ефір о 17:10. Бо першого стартуємо, і реальні кандидати, ті, хто претендують на роботу у Верховній Раді. Тобто це дуже серйозне і відповідальне завдання, до речі, яке ми беремося виконувати. Ми, до речі, і саме так і будуємо цю роботу, і намагаємося нашим виборцям, нашій аудиторії сказати про те, що ви берете на роботу народного депутата. Ви наймаєте, це, як ви власники. Його наймаєте, так? Ви власники, ви платите зарплату. І ви відповідаєте за цей вибір. І ви за нього відповідаєте, так само, як роботодавець відповідає за того, кого він взяв на роботу. І, відповідно, ставте собі запитання, чи хочете ви, щоб ця людина працювала на вас? Чи буде ця людина працювати на вас? Чи зможе? Чи зможе вона? Чи в неї достатньо компетенцій? Чи ця людина взагалі попередні рази, якщо вона вже обиралася, показала гідний рівень і ефективну роботу? Бо дійсно ця компанія, вона відрізняється тим, що дуже багато нових облич, насправді невідомих або тих, які ніколи не були в політиці. Принципово, причому багато з них не були в політиці, бо політиця брудна справа, так. І багато хто казав про те, що ми ніколи не підемо, а цього разу йдуть. Хоча правила не змінилися. Не змінилися, да. Попри всі очікування. Ми говоримо, мені дуже подобається ця фраза «не мати на роботу». Я вважаю, що це має лунати в ефірах постійно, бо це зовсім інше усвідомлення і зовсім інша відповідальність. Так, країна в двома турами наймала на роботу собі першу посадову особу, президента. Це відбувалося цього року. Суспільний мовник брав в цьому участь. Як ти оцінюєш роботу суспільного мовника? Бо це найвідповідальніший медійний період. Власне, війни інформаційні і ведуться для того, щоб потім, коли вибори були зневолені, контужені інформаційно, і самі віддавали свою свободу. Для цього все це робиться гібридно і підступно. От ті вибори ми пережили, які висновки ми зробили для себе, як відповідальний мовник, бо ми так про себе заявляємо. Мені здалося, як тільки дізналася результати голосування за президентськими виборами, мені здалося, що ту війну суспільний мовник програв. Бо ми дуже сподівалися на те, що 5 років, які минули після Революції Гідності, 5 років війни, 5 років різної інформації і наголосів на тому, що потрібне саме критичне мислення, ми сподівалися, що за 5 років аудиторія все ж таки навчилася, що вона подорослішала і вона виросла до цього моменту. І ми прорахувалися, бо насправді потрібно було робити ще більше програм, ще більше сюжетів. І не тільки політичних, швидше пізнавальних, роз'яснювань, більше якихось інтерв'ю аналітичних з експертами для того, аби людина почула. Більше того, мені здається, що ми трішечки неправильно зробили ставку на телебачення і радіо, той час, коли аудиторія пішла в інтернет, і політична реклама була там само в інтернеті, в той час, коли ми з екранів або з радіохвиль розказували про вічне, про правильне, про і закликали критично мислити, аудиторія була не там, а була в інтернеті. І тому, враховуючи ці помилки, до парламентських виборів ми підійшли зовсім інакше, ми зробили акцент на інтернеті, зробили акцент на діджитал-платформах, саме тому про перебіг кампанії політичної цієї передвиборної можна дізнатися на сторінках у Фейсбуці Суспільного мовника Запоріжжя. Саме туди ми викладаємо в першу чергу інформацію про всіх, хто зареєструвався, про виборчі округи. Ми оновлюємо інформацію там. Реєстрація вже місяць триває кампанія, тобто це вже іде, і це все ми вже робимо. І ми все це робимо саме для того, аби не втратити цю аудиторію. Бо, знову ж таки, на телебаченні і на радіо ми про це ще раз скажемо, але розуміємо, що дуже багато людей різного віку, це не тільки про молодь сьогодні йдеться, звісно, просто різного віку не мають із собою телевізора, але мають із собою смартфон, де вони отримують інформацію. І вони вже вибирають зручний спосіб отримання. Або телевізор YouTube, це теж наше, або соцмережі, або соцмережі, інтернет-мережі. Будь-що.
Про висновки, які робили незалежні медійні експерти щодо висвітлення в медіа президентської кампанії, є у нас фрагмент, я хотіла б показати якраз, як Суспільне відповідально поставилося до тих висновків і до рекомендацій. Я попрошу зараз якраз прокоментувати. Отже, підсумковий звіт за результатами незалежного моніторингу висвітлення в медіа президентської виборчої кампанії цієї. І от тут головні рекомендації звіту, вони різним поважним інституціям і персоналіям, але от конкретно щодо суспільного мовника, то тут і йшлося про те, щоб посилити інформаційно-політичне мовлення і активніше висвітлювати у новинах складні політичні процеси, зокрема й такі, як вибори. Бо суспільний мовник, ніби боячись помилитися, був тут обережним. І таке враження, що не вистачило кількісно матеріалів. Боялися про якість і не вистачило кількості. Ну і запустити все-таки в ефір ток-шоу, не лише дебати, із перших днів виборчої кампанії, яке могло б забезпечити якісну дискусію щодо питань виборчого процесу. Ну і більше говорити, більше розтлумачувати, більше пояснювати. Тому запускаємо дискусію. Це запускає вся Україна, як тут Запоріжжя і вся Україна суспільний мовник. Запускає вся Україна, усі регіони, регіональні смовники, не завжди з першого, бо тут є такий нюанс. Дуже різні за розмірами області, відповідно, кількість округів також різна. Угу. Якщо в Запорізькій області це 9 одномандатних мажоритарних округів, в сусідньому Дніпрі і в області 17 мажоритарних округів, в Сумах, якщо не помиляюся, 6, а в Чернівцях 4. Угу. Якщо знову ж таки не помиляюсь. Тобто в когось є шанс. Всіх є ті самі три тижні, так? Да? І всіх є ті самі три тижні. Днів стільки ж, а людей і так само дуже різна кількість зареєстрованих. Угу. В нас там на сьогоднішній день, навіть не на сьогоднішній день, бо ще після програми будуть з'являтися нові. На момент, коли я заходила і дивилася цю інформацію, було 89, да? Угу. Але ми розуміємо, що їх буде ще трішечки більше. В когось вже 120 7 кандидатів, в когось ще більше, в когось менше. Тому кожен суспільний мовник в регіоні вирішує сам, в який день тижня і якого числа буде стартувати. Так само був вибір, який формат для цієї дискусії запропонувати. В залежності від кількості кандидатів і від бажання самих журналістів, самої творчої команди, можна було зробити дійсно дебати, бо дебати – це коли один на один. Угу. Можна було два кандидати. Угу. Да. Можна було зробити просто інтерв'ю, найближчий, мабуть, формат до співбесіди, коли приходить кандидат, і ви його, так само як роботодавець, питаєте, да, анкетуєте, скажімо так, ну або варіант дискусії. Ми обрали варіант дискусії, хоча це, знову ж таки, це найскладніше, і я досі не впевнена, що ми не помилилися із форматом, але це покаже час, і мені здалося, що ми правильно зробили в тому, що ризикнули, бо в тому самому моніторингу казали не тільки про кількість і якість, а й про конкурентоспроможність. Я точно знаю, що на інших комерційних каналах Запорізької області інтерв'ю із кандидатами проплачені будуть. І нам потрібно вирізнятися, нам потрібно показати аудиторії, яка просто пультом клацає, що ото і ми – це різні речі. І це різна дискусія, і це різний рівень. Саме тому будемо брати формат дискусії, коли в студії є три кандидати, є ведучий, є сюжети, візитівки кожного з кандидатів, інформація про виборчий округ, який вони представляють, запитання від нашої творчої команди, від людей, які вже певні запитання ставлять в інтернеті. В мережі, да, тому що ми викладаємо інформацію про округ, про кандидата, і люди вже запитують по-різному, різними словами і різні речі, але запитують кандидата, чому ви йдете, а що ви збираєтеся зробити, так ви ж те саме казали минулого разу, або а хто ви, чому ви нічого не робили, ми нічого про вас не знаємо, навіть як про активіста, не тільки як про політика. Угу. Тому ці питання ми також будемо ставити нашим спікерам. Це і буде як співбесіда якраз? Це і буде як співбесіда, да, це той самий та складова, коли народ ставить запитання.
А експерти-журналісти? Експерти-журналісти... Ну, щоб були незручні питання. Ну, народ, я ми, сподіваюся, скажімо так, не дуже тут, зручні ставити. Я, ну, можливо, це буде звучати зараз... Амбітно. Можливо, це буде звучати якось не зовсім коректно по відношенню до колег з інших засобів масової комунікації Запорізької області, але мені здається, що найсильніші журналісти все ж таки працюють на Суспільному, тому я буду абсолютно довіряти тим запитанням, які підготує команда виборчого округу співбесіда для цих кандидатів. Мені здається, що докопуватися, не боятися ставити гострі запитання, не боятися образити, можуть тільки наші колеги, мої колеги, да, і тому я буду довіряти, звісно, їм. Ну, коли не будеш рівень речей і рівень відносин, тобто ставити запитання конкретно по програмах, так, а не атакувати якусь особистість. Це і є коректність, це і є професіоналізм. Мені сподобалось про амбітність, мені сподобалось про ризик, хоча це дійсно тривожно, делікатно кажучи. Да, в мене але тут Йосип Сліпий казав, великого бажайте. Для того, щоб щось досягнути, треба великого бажати. Це він казав в таборах, в Сибіру, він казав, великого бажайте. Отже, це такий, ну, цим можна точно виправдати цю амбітність. Виклик надзвичайно великий. Я зараз пропоную послухати цитату Оксани Забужко. Я хотіла взяти її виступ, вона була... таким топовим спікером National Media Talk, який відбувався в Києві, національна дискусія про медіа, про виклики, які ми зараз всі переживаємо, весь світ переживає, і Україна в цьому світі. Я хотіла прямо з цієї дискусії, але є більш свіжий матеріал. В червні, 15 червня, в Вінниці проходив міжнародний фестиваль «Острів Європа». Це було завершення фестивалю, і Оксана Забужко презентувала свої книги, але знову говорила про інформаційний фронт. Вона вважає себе добровольцем. 5 років вже говорить, да, власне, про нього. Добровольцем інформаційного фронту. Надзвичайно цікава дискусія. Вона давно в цей колокол, в цей дзвін нового тоталітаризму, про те, що він іде, цей новий тоталітаризм, а його не помічають. І, ну, тут дуже важлива роль медіа. Прошу її цитату з інформаційного порталу «Вежа» Вінницький. Це дає цю цитату в цю речі. 200 років тому Ганс Крістіан Андерсен написав про «Троляче дзеркало», в якому все виглядало не таким, як є насправді. Цікаво, що слово «троль» вернулося в нашу мову вже зовсім в іншому значенні, і не з дитячих казок. І пам'ятаєте, коли дзеркало розбилось, скалки розлетілися по всьому світу, і кому в око потрапляла ця скалка, то він світ починав бачити огидним, мерзенним і всяким таким іншим. Ганс Крістіан Андерсен на початку 19 століття написав про телебачення. І спеціально про українське телебачення. До речі, це ще один дуже ризик. Практично. Дуже практично, да, бо тут... Головне, як на мене, зберегти баланс і говорити не тільки про погане, бо ми живемо в ситуації зради тотальної, у нас усюди тільки погане. Це не просто так, це технологія, яку використовує ті, хто ведуть проти нас інформаційну війну. І ми можемо не помітити змін, не помітити якості, не помітити позитивного. І це оце найстрашніше, не помічати, що є якісь зміни. Власне, для журналіста, мабуть, це важко, бо ми звикли до того, що журналіст – це цинік, і журналіст – це людина, яка буде шукати негатив для того, аби робити розслідування, для того, аби змінювати. Але, в принципі, навіть коли я дивлюся на список усіх кандидатів від Запорізької області, я розумію, що там є люди, які... Ми говоримо про мажоритарників. Про мажоритарників, так, тільки про мажоритарників. То там є люди, які будуть з тим негативом, принаймні зараз обіцяють, що будуть з тим негативом боротися. Бо ці люди – це люди, які були активістами. І в них є успішні, і в них є успішні досвід роботи, саме змін як активістів. Ну, у них є мотивуюча історія, у них є оці мотивуючі, мотиваційні кейси, історії, які, можуть які обов'язково треба давати в ефірах, тому що це єдиний шлях нашої перемоги, як на мене. Ну і тому це от серед усіх тих кандидатів, які і старі, і, скажімо так, які точно себе заплямували, і які можуть вважатися, ну, не знаю,
реваншистами не хочеться казати, але, тобто, скажімо так, це люди, які зникли на 5 років, але були дуже популярні за часів Януковича, і вони знову повертаються, і вони знову пробують захопити владу, а не прийти на роботу. І в той самий час мене... не служити. І не служити явно, да. Але, ну, я сподіваюся, що я помиляюся, але досвід журналіста, який бачить погане, все ж таки підказує, що це є правда. Але є і ті, які хочуть щось змінювати. Я не знаю, чи буде їм це вдаватися, але я хочу, щоб аудиторія суспільного мовника побачила принаймні цих людей, щоб вона навіть не проголосувала, щоб хоча б побачила і зрозуміла, що і такі є. І ще один позитивний момент в тому, що дуже, ну, дуже багато самовисуванців. Ця кампанія взагалі відрізняється тим, що більшість не йде від партій, а йде саме як самовисуванець. Можливо, це, знову ж таки, це надія, да, це тренд, який дає надію на те, що щось нове з'явиться, що ці люди будуть об'єднуватися і створювати, ну, скажімо так, коаліцію не тому, що так вирішила партія, а тому, що вони саме так думають. І вони будуть голосувати не тому, що йшли від партії, а тому, що вони так думають. І закони писати не ті, які вигідні партії, а ті, які вигідні народу. Бо вони з народу, а не з партії. Принаймні, поки нема у нас відкритих списків, які давали би нормальний праймеріс, які би піднімали соціальні ліфти, дозволяли їм працювати, то це може і вихід. Бо дуже багато нарікань якраз ось цим новим лідерам, що вони йдуть за старими правилами. А отже, як вони зможуть? Вони ніби в злочинну змову. А у мене питання теж трохи провокативне, бо ми тут, як суспільний мовник, ми як всю свою історію, власне, завжди підтримували інформаційно усіх громадських активістів, особливо тих, хто один в полі воїн. От сьогодні вони йдуть в політику. Як тут від цього упередженого ставлення в гарному сенсі, від бажання їх підтримати більше, ніж інших? Ми ж маємо надати всім рівнів. Як тут бути? Ну, по-перше, у нас є таймінг. І таймінг, секундомір – кожному кандидату на майданчику буде виділено рівний час на виступи, рівний час на презентацію себе, рівний час на відповідь на запитання один одного або ведучого. Тобто тут дійсно рівний час. Друге – це тільки професіоналізм. Бо потрібно, як би мені не хотілося підтримати людей, в яких я особисто вірю. І можу навіть буде за них голосувати. І точно буду за них голосувати, бо я в них вірю. Да? Я все ж таки особисто буду стежити за тим, щоб, ну, не було перетягування ковдри, не було любимчиків чи нелюбимчиків. І це також важливо, тому що аудиторія, вона не дурна. Наш глядач, слухач, там, читач соціальних мереж, вони бачать і вони відчувають, коли комусь віддається перевага. І мені здається, що це зневажає тих людей, які отримують інформацію. Я не хочу, аби ми зневажали людей. Нашу аудиторію. Тому я вірю в те, що вони зроблять правильний вибір, маючи чисту, правдиву, об'єктивну інформацію із посиланнями на відкриті джерела, яку завжди можна іншими словами перевірити, із посиланнями на ті джерела, які є офіційними, на відкриті дані і на ті слова або виступи, які самі кандидати говорили або говорять. Тобто все абсолютно чесно. Тобто максимально правда, а не постправда, в добу якої ми зараз існуємо, про яку знову таки Оксана Забужко, то я пропоную її зараз на завершення нашої розмови і ще трохи про те, як це буде відбуватися. Отже, та правда, яка дозволить нам зберегти нашу державу, те, що нам передали такою кров'ю і таким потом, і що ми маємо не просто утримати, а і розвинути, розбудувати. Отже, ще трохи Оксани Забужко з зустрічі у Вінниці. І я тримаю стиснуті кулаки і невміло повторюю за своєю героїнею ту саму розпачливу просьбу, адресовану в простір. Не введи нас у спокусу. Не дай ввіритися обману. Замкни нам на нього слух. Не дай розлюбити себе, бо це було б уже геть глупо. Стільки витримавши, і витримавши гідно, за яких-небудь півпокоління до перемоги, піддатись на ніщо. Так-таки геть на ніщо. На напущені на нас хмарою чужі слова з вивернутими значеннями,
гнилі й облудні, як болотяний туман. Не дай нам зрадити наших мертвих і живих, і тих, що ще мають колись народитись. Тільки це і більше нічого, бо більше нам боятись нічого. Оксана Завушко, есе з Паризького щоденника, 2016. Нам боятись нічого, ми вже маємо закінчувати. Чого нам боятися, чого боятися кандидатам, чого боятися споживачам нашого цього продукту, який з 1 по 19 буде виходити. Я скажу, чого боятися кандидатів, що вони не вийдуть в ефір Суспільного. І це, до речі, одна проблема, з якою стикнувся наш проект. Ми не можемо знайти контактів всіх кандидатів. Якщо ви маєте такі контакти, ви знаєте, що ця людина зареєстрована як кандидат, але цій людині досі ніхто не написав ані запрошення листа, ані зателефонував, ані знайшов у месенджері або в інших, скажімо так, месенджерах, окрім фейсбучного, дайте нам знати, дайте нам контакти цієї людини, або знайдіться самі для того, аби ми вас запросили на проект «Виборчий округ співбесіди». Це на нашу Фейсбук-сторінку можна? На нашу Фейсбук-сторінку, або, знову ж таки, особисто мені. Я думаю, що навіть якщо вам хтось напише, ви ж не будете цю інформацію приховувати. Ми зацікавлені, щоб максимальна кількість людей, які кандидують, які хочуть пройти конкурсний відбір і стати депутатами Верховної Ради, народними депутатами, вони зацікавлені в тому, щоб прийти і розказати про це тим, хто їх буде приймати на роботу. Ну, а глядачам боятися помилитися із вибором, але це страх, який завжди із нами. І тут Суспільний мовник може допомогти тільки тим, що випускає в ефір проект, де тільки правда і тільки перевірена інформація. І відповідальність за свідомий вибір і обізнаність, за ті знання, за ту інформацію, яку будемо надавати. Дійсно тривожно, але боятися і робити. Але нам своє робити. Бій 1 липня о 17:10. Будьте з нами, о 17:10 починаємо. Спасибі, Наталя Андрєєва, продюсерка Запорізької філії Національної суспільної телерадіокомпанії України. Ну, а тема дня буде пізніше, коли вже треба буде розбирати результати. Спасибі, Наталя, спасибі всім, хто був з нами.